в тому, що ви обладнаний, значить, сенсорними дверима. Тобто людина, яка хоче виходити, їй не обов'язково. Тобто вона дотрагується, двері Двері відчиняються. Сенсорні двері – не єдина перевага нових автобусів, розповідає водій Олександр. Тут є система клінінг. І що важливо, новий транспортний засіб облаштований пандусами. Пандус працює от таким чином. А ще тут є кондиціонер, система відеонагляду, електронний руль, сенсорне табло. Водії розповідають, незважаючи на великий розмір, можуть проїхати усюди. Автобус добрий, автобус плавний, автобус можна з ним проїхати практично кругом. У нас тим проблеми немає, наші вулиці дозволяють. 12-метрові сині автобуси вже курсують Ужгородом. Наразі три їздять 20-тим маршрутом і невдовзі їздитимуть маршрутом номер 18. Загалом в місті закупили 10 одиниць міського транспорту. Автобуси були доставлені нам згідно тендеру. Тендер повністю витриманий. Ми отримали всі 10 одиниць техніки згідно з умовами договору. Відповідно, автобуси вийшли перші на 20-й маршрут 2 тижні після отримання. Це дуже велика процедура, яка полягає від моменту отримання до автобуса до моменту його випуску на маршрут. Це, по-перше, і затвердити паспорта маршрутів, і зареєструвати автобуси всіх відповідних державних установах, навчити водіїв, обкатати маршрути, підлаштуватись під графік. Вміщує автобус 100 пасажирів і ціна одного близько 5,5 мільйонів гривень. В міській раді переконують, транспорт того вартий, так вважають і водії, а ось думки пасажирів. І дуже добре їде. Це так добре стало добиратися туди, в той район, що Гагаріна. Це взагалі безшумно їде, не трясе, дуже комфортний автобус. Це більш комфортно. Більш комфортно, по-моєму, більш чистий. І мені здається, це потребує ремонту. Хороший хороший. Кстати, дуже удобний сидіння. Я бачу, що автобус, по-моєму, новий. Зручні сидіння, поручні, в автобусі тепло і чисто, кажуть пасажири. А ще тут видають квитки, хоча когось це дивує. Добрий день. А зачем ця штука? То білети. То білети, то тримайте. Жителі Ужгорода, які вже встигли проїхатись новим маршрутом, сподіваються, незабаром у місті всі автобуси замінять на нові. Красиво, уютно, тепло. Ну, як буде надалі, не знаю, як наші мешканці будуть вважати красоту, яка є на Ужгород. На Мукачево, я думаю, що майже вже давно їздять, правда? Чи ви не знаєте? Бо я таке щось по телевізору там чула. Ну, дуже гарно. І, ну, якби більше було автобусів. Керівник комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт» каже, все залежить від депутатів міської ради, а от водії сподіваються на толерантність інших учасників дорожнього руху та пильність поліції. Адже нерідко, особливо на вулиці Мукачівській, водії паркують автомобілі, тим самим заважають проїхати 12-метровій маршрутці. Не можна нічого зробити. І знак стоїть, що постійно заховані машини на дорогу.